Хильнули паленою горілкою, закусили грибною консервою та опинились в лікарняній палаті. В Кропивницькому під час застілля в кафе важко отруїлись троє жінок. Делікатеси власного приготування та сурогатний алкоголь на посиденьки принесла одна із потерпілих. Як з'ясували згодом, дикорослі гриби жінка назбирала ще восени в лісосмузі поблизу Чигирина на Черкащині. Привезла додому та закатала в банки. Виявилось, що у своїх подруг господиня пригостила мухомор. Вже за годину після такого частування жінкам стало кепсько. Із симптомами гострого отруєння всі троє загриміли у лікарню. Через годину після споживання цих грибів у всіх трьох з'явився галюцинаторний синдром, головний біль, нудота, блювання, підвищення температури до 37,5 градусів. Вони були госпіталізовані у відділенні інтенсивної терапії обласної лікарні. На третю добу після госпіталізації вони в задовільному стані вже були виписані із лікарні.